Часто переселенці соціалізуються та звикають до нового місця проживання завдяки волонтерству та спілкуванню з місцевими, а ще тими, хто теж втік від війни. В 17 містах України стартувала акція «Вимушені переселенці роблять окопні свічки для бійців». На Дніпропетровщині, приміром, менше ніж за тиждень створили понад 2000 одиниць і планують до початку зими створити ще 10 тисяч. Як людей єднає волонтерство? В наступному матеріалі. Треба хлопцям нашим допомагати, кочим треба допомагати. Зима наступає, для них дуже важкий період буде. Від народження і до березня 2022-го Людмила мешкала на березі Азовського моря. Після повномасштабного вторгнення рашистів пенсіонерка з родиною переїхала з Маріуполя до Кривого Рогу. Тут долучилася до волонтерів. Нині у Центрі підтримки переселенців Людмила опановує виготовлення окопних свічок. Швидко, швидко все освоїли. Он сидів, всі дружні дівчаточки, так що сидимо, робимо. Зробили, поставили, все, так що все в процесі. За тиждень роботи в цьому центрі виготовили понад 2000 окопних свічок, що горітимуть не менше 8 годин. Віск надають місцеві підприємці, а картон та бляшанки приносять містяни. По всім цим центрам, які розташовані в нашій країні, це 17 центрів, у нас стартував проєкт окопних свічки для ЗСУ. Нам дуже приємно, що Кривий Ріжці теж підтримують цю акцію. Підтримали важливу для фронту акцію і маріупольчанки в Одесі. Це в одну сторону скручуємо сюди, а в другу сторону ми скручуємо проти спіралі. Ніна тільки вчиться правильно складати картон. Це її перша окопна свічка. Прочитала, зібрала баночки, помила їх, почистила. Оці края зігнула, щоб воно було красиво. Поки виготовили близько 300 свічок. Волонтерки знають, як збільшити час горіння свічки. Не забивати банку дуже щільно. Має бути простір для того, щоб воском просочилася вся ця історія. Лілія розуміє справжню вагу кожного з цих простих виробів, бо пам'ятає важкі дні у підвалах Маріуполя. Сиділа в Маріуполі 4 місяці. Я знаю, про що кажу. Мені не важливо, до кого це потрапить. Будь-якій людині, яка потребує. Будь-який солдат або цивільний. Я буду рада. На півготові свічки з усіх центрів, що підтримали акцію, відправляють у Бориспіль. Там вже заливають воском, парафіном та відправляють потім на фронт нашим бійцям. Артур Терещенко, Марія Тарасова, Олександр Самсонов, Михайло Данилов. Подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.